Його створили в 2004-му у Харківському конструкторському бюро з машинобудування імені Морозова. 10 років розробники намагались привернути увагу влади до прототипу українського бронетранспортера, але марно. Аж ось у долю Дозора Б втрутилась війна на Донбасі. Ця машина призначена для транспортування особового складу вдень та вночі, прикриття підрозділу на полі бою та перевезення вантажів до 2 тонн. Дозор Б стане у пригоді силам швидкого реагування, військовій поліції, штабам чи тиловим підрозділам. Поки цей екземпляр ще не вирушив у війська, ми протестуємо його на території заводу. Броньовик оновили, враховуючи досвід антитерористичної операції. В чому полягають зміни, ми дізнались в керівника проекту. Олександр Іванович, бачимо допрацьовану машину Дозор Б. Що тут видно ззовні і яке є обладнання? Є спеціальне сферичне днище для захисту машини і екіпажу при підриві на фугасі. Інструментальний ящик, противовідкатні башмаки. На попередній версії того не було. Ну і відрізняється від першої моделі формою крил. Машина оснащена системою постановки завіси димової. Система ФВУ, фільтровентиляційна установка, він створює надлишковий тиск в бойовому відділенні. І якщо під час стрільби загазованість, вона видуває порохові гази. Фара для підсвітки приладів нічного бачення, коли екіпаж мушений пересуватися скритно. Із девайсів всередині машини – система навігації, зв'язку, аварійного пожежогасіння, кондиціонер, а також фляги для води, щоб екіпаж втамував спрагу. Розкажіть, це ще додаткове крісло, 10-те місце чи як? То крісло оператора стрілецької установки. То є органи горизонтальної наводки, вертикальної. Стрілок під час ведення вогню може знаходитись на сідушці. Під час стрільби він стає коліном на цю подушку і веде вогонь. Свого часу Дозор Б зацікавив навіть європейських зброярів. 2013 року польська компанія «Міста» придбала в розробників ліцензію на виробництво бронемашини, яку тепер випускають під назвою «Онсіла». Найближчими ж конкурентами Дозора є ізраїльський броньовик «Рам-Тарам» МК-3 та французький «Акмат» ТПК. Дозор надзвичайно конкурентно здатний на ринку не тільки європейському, але світовому, по причині того, що ціна дозволяє нам зробити цей Дозор майже в рази дешевше, ніж аналоги. Тобто надзвичайно велика різниця, і ми можемо встановлювати додаткові опції. За останні 2 роки бронетранспортер «Дозор Б» змінив 3 місця прописки. З Харківського бронетанкового заводу він переїхав на столичне підприємство, а віднедавна – на Львівський бронетанковий. До цього тут займались тільки гусеничною технікою, тож «Дозор» – дебют на ниві колісної. Наказом від 3 вересня для його складання навіть відкрили новий цех. Зараз тут збирають 4 машини. Починається це з виварювання вузлів корпуса і зварювання цілого корпуса в цілому. Збираємо ходову і починається повністю монтаж всіх внутрішніх систем, починаючи від протиосколкових панелей, закінчуючи двигуном. Багата начинка самого автомобіля, відповідно, він займає досить багато часу і потребує кваліфікованих працівників. Складальна лінія тільки створюється, а в планах повна автоматизація. Амбіційні львів'яни хочуть, щоб до кінця наступного року з конвеєра сходило 50 дозорів щомісяця. Зараз залучають спеціалістів, обіцяючи всіляко заохочувати. Скоро в цьому корпусі оселиться цей двигун «Дойц». Їх закупили раніше кілька комплектів. Також на «Дозор Б» планується встановлювати силові агрегати «МАН», «Вольво» і «Веко». Можливо, розроблять вітчизняні. Замовники схиляються до манівського двигуна, бо його обслуговування в Україні краще розвинуте. Але це в майбутньому. Поки ж випробуємо можливості базового силового агрегату «Дойц», який працює в парі з автоматичною коробкою «Елісон». Для максимального наближення до бойових умов надіваємо бронежилет і каску. Керувати автомобілем доволі зручно, але варто враховувати, що це 8-тонний броньовик. Тому перед перешкодою слід гальмувати із запасом у кілька метрів. Повний привід дозволяє «Дозору Б» виходити переможцем навіть на болотистій місцевості, а на трасі розганятися до 110 кілометрів. Перевірено. У касці та бронежилеті їхати за кермом «Дозора Б» доволі зручно. Тут навіть пружинять крісла для того, щоб зменшити навантаження на хребет під час ймовірного підриву.
На відміну від вітчизняних бронеджипів на цивільних шасі, дозор БЕС проєктований для війни із першого креслення. Його корпус захистить екіпаж від зброї масового ураження, а також близьких розривів снарядів із гаубиць. Багатошарове броньоване скло завтовшки 45 мм. Зараз машину озброєно 12,7-мм кулеметом. Паралельно розглядається можливість встановлення кількох видів бойових модулів, у тому числі «Вій», в якому боєкомплект подається із середини машини, а зброя дистанційно керована. На належність дозора до бойових машин вказує і незалежна підвіска, як на БТР-4. Машина оснащена шинами з централізованою підкачкою. В разі пошкодження система забезпечує пересування машини до 50 кілометрів, а також передбачений варіант встановлення рамфлетів. Для цього потрібно встановити роз'ємний обод. Окрім бронетранспортера, планується ще дві модифікації дозора «Б». Це санітарно-евакуаційна машина, де окрім екіпажу передбачено місця для чотирьох нож та супровідника. Тестований нами зразок здатний долати брід завглибшки до метра, тож у проєкті плавуча бойова машина, конструктивні особливості якої змусять скоротити екіпаж мінімум на двох бійців. Як бачимо, дозор «Б» доволі достойний автомобіль. Серед тих невеликих недоліків, які ми знайшли, відсутність фіксаторів дверей та слабенькі щітки вітрового скла, які можна замінити на танковий омивач. Але це не проблема, тому що, як ми знаємо, БТР-4 за час проведення АТО зазнав більше тисячі змін. Зараз дозор «Б» проходить випробування у Державному науково-випробувальному центрі Збройних сил України, що на Чернігівщині. А в найближчі місяці перша партія цих бронетранспортерів має надійти у військові частини.